Добрий ранок, друзі! Вітання всім з півдня Одеської області. Хочу поділитися з вами такою красою, як я і казала, тільки вийде сонечко і одразу почнуть квітувати півонії. Так воно і вийшло. Оце перед вами Трифена Паркін. Характеристики і опис півонії я буду давати. Але пізніше, коли вони, ну, трошки більше розкриються, бо це тільки напіврозпуск. Трифена Паркін. Просто хочу поділитися цією красою. Які квіточки, які кольори, які кучері в неї. Моя трифенушка. Це тільки-тільки розгортає свої пелюстки. Але ж скільки тут кольорів. Які кудряхи в неї. Хтось написав у коментарях мені, що я дуже довго приділяю увагу однієї квіточці і довго знімаю її. Але ж, ну, на це можна споглядати вічність. Подивіться на цю красу і хочеться показати з кожної сторони її. Розгортання, складення пелюсток. Така краса. Почав квітувати вже Мунрайз. Квіточка в нього проста, але так він мені подобається. Це тільки напіврозпуск, а коли він розкривається, там така велика квітка. І оці пильнички так приваблює. Подивіться, який помпончик з пильничків. Пробігла повз, а потім зупинилась показати і вам. Ось-ось, Одіссей. Я тебе чекаю. Ця грядка-квітник ще жодної півонії не розкрила. Але ось, ну, поготові бачу Salmon Dream. Така висока в нього квіточка. Високий бутон. І цього року він буде напівмахровий. Минулого була проста квіточка. Які вони різні, всі півонії. Одні добре наросли. Прям так відчутно добре наросли. Інші такі низенькі. Ця зовсім ось так не дуже. І високі, і низькі. Дуже різні півонії. Це Марія Фейрфакс. Вчора я трошки зняла цієї краси. Додам вам у відео. Тільки вчора вам знімала, показувала, які в неї бутони ніжні, величезні. А сьогодні вже ось надвечір вона відкривається. Як бутон, так і квіточка дуже-дуже ніжна. Ніжно-ніжно рожева.
Така краса. Сьогодні вона більше розкрилася. Боже, який колір ніжний в неї. Яка краса. Біду з тієї сторони покажу. Це, здається, Лоїс вже. Ось-ось. Ти ж в нього бутон такий видовжений трохи. А ця навпаки, дивіться, плоска форма. Боже, які вони цікаві всі. Ой, а цей витягнувся так, Рієнзі. Лимон шифон, вже ось-ось. І дійсно в нього прямо от зараз такий лимонний колір. Пуп'янок. Хто це? Конл Оуен Канзіс. Дивіться. Такий м'ячик. Ось підійшла. Ось воно. Ну як тут не роздивлятися її? Хтось так пахне. Ну, мабуть, вона. Наче світиться із середини. Зараз понюхаю її. Так, це вона так пахне. А тут з новеньких квіточку теж видала. Я навіть не знаю, як її читати. Марочесная. Марочесная. Мабуть, так. І я шукала в інтернеті фото хоча б цієї півонії. Ні фото, ні відео я не знайшла. Тільки одну фотографію на сторінці. Сторінка, мабуть, тієї пані, в якої я придбала. Ну, подивимось, що це за краса. Друга квіточка простенька. Поділка була, так скажу, невелика і слабенька. І один корінець був трохи надламаний. Мабуть, оцю я все ж таки зріжу і залишу їй одну оцю показати, що там буде. Покажу вам свої помідорки у тепличці. Дуже зручна тепличка, хочу сказати. Прямо от задумалась придбати ще одну на огірочки таку собі. Бо в мене є манія висаджувати огірочки раніше, ніж це потрібно. І потім вони переростають. І я їх висадила знову цього року на місце. І знову я оце кожен день вдягаю і знімаю ці, піднімаю, вірніше, мішки. Ну, помідорки так підросли добре. Покажу вам огірочки ще. Це незручно, зовсім незручно. Ну, але цього року вони начебто живі. Бо минулого я їх втратила так.
Так, живі. Ось. Тут десь бачила навіть ось огірочок. Зарано ще огірочки в'язати. Туди не підлізеш зірвати огірочок. Все, відео таке коротеньке. Просто хотіла поділитися квіточками півоній перших. Ну, це не перші, перші були деревоподібні. От, зараз буде кожного дня щось новеньке, тому буду часто вам показувати. Всім дякую за підтримку мого каналу, за ваші вподобайки, коментарі, репости, перегляди. Дякую щиро. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам. Хочеться кожного обійняти і сказати просто велике-велике дякую їм. Не забуваємо донатити, допомагати, хто чим може. Оте горнятко кави, яке ви собі купуєте кожного дня, от хоча б це собі купили і відправили волонтеру, якому ви довіряєте. А хто може більше, то допомагайте. Допомагайте і грошима, і молитвами. Це теж дуже потребують вони. Слава Україні! Героям слава! І до зустрічі, друзі!